І що це в нас таке лице довольне, а? Пили? А, ні, не пив. Ну, тобто, вчора пив, але воно все витрилось. Я ж цей, я ж з рибалки їду. Ага. О, рибалка. Рибалка – це кайф. Я вже 100 років на рибальці не був. Ну і що там, як? Ой, такий кайф. Сидиш так тихенько, вітерець такий легенький, дві вудочки закинув такий. А тут шашличок, пивко, красотища, особливо пивко. Так що, я можу їхати? Не зовсім. Так, почекайте. Кайф. Кайф. Слухайте, хлопці, так а взагалі чого ви мене зупинили, а? Може, на твою машину орієнтировка є. Або за порушення. Там сам вибирає, що хочеш. Слухайте, може, ну і нафіг ту рибу залишати собі. Я поїду, а? Так, так, поїдеш. Поїдеш нам за пивом. Так, а гроші? Зрозумів? Ти тільки дивись, не вздумай тікати. Права-то твої у нас. А як же я без прав поїду? Я? А ти скажеш, що їдеш нам за пивом, тебе ніхто не зупинить. Ага. О! І пацанам на наступному посту скажеш, щоб до нас на рибалочку підтягували. А якщо вони поїдуть, то візьми ще горілочки. І закусочки. І дівчат. А. Ну добре, дівчат ввечері привезеш. Капець, ходи один на рибалку, бляха. А що, мені подобається. Ага. Є! Рибний у нас. Ага, ти бачиш. А в мене щось не клює. Наживка не та. Слухай, може підемо в кафе, поїмо? Скільки можна їсти? Ти вже така, як слон. О! Може, у волейбол пограємо? А новий манікюр ти мені зробиш? Так, давай просто позасмагаємо. Так, просто стій і засмагай. А я хочу нормально відпочити. Знову бухати? Я вже не можу. Вон, бачиш, красунчик стоїть. Симпатичний. Але ж йому десь років 10. Еч! Хлопчик, відійди! Ага! Рятівний красунчик. Ой! А як ми з ним познайомимося? Зараз побачиш. Ти що, дурна? Я ж плавати не вмію! Так, так, так. Тому я тебе з собою взяла. Допоможіть мені! Дякую, дякую вам, що врятували мою подругу. Лягайте, лягайте. Скажіть, а як вас звати? Вибачте, у мене немає на це часу. Я маю надати допомогу вашій подрузі. А мені також потрібна допомога. Якщо ви не тонете, вибачте, у мене немає на вас часу. Ах так, ладно. Я тону, ти куди, хлопче? Але ваша подруга тоне. Та вона не така мені вже подруга. Тим паче ми не закінчили з цим. Зі штучним диханням. Що ти дивишся? Так, Менделєєв, цього разу точно вийде? Ми вже і мій, і твій кабінет зірвали. Надія Костянтинівна баба серйозна. Добре, що її в міністерство викликали. Здається, вийшло. Пити, дядь Міть. Бляха-муха, от вперше в мене таке. Ура, алкоголем пахне, а пити боюсь. Давай ти. А я щось не хочу. Чого? Ух ти ж, йоште, а що це у вас таке? О, Вітьок, випити хочеш? Дядь мій, ти що таке питаєш? Я тільки що 3 кілометри пробіг, підтягувався, віджимався. Звісно, хочу. Ну, будьмо
гей! Будьмо гей! Будьмо! Гей, гей, гей! Ну? Що? Херово перша пішла. Давай другу. Води! Що? Це була... кислота. Ось, пийте, це допоможе. Так, ця не працює. Треба варити далі. Працюємо. Ось. Пий. Може, не треба? Треба, Вітя, треба. Це заради науки. Ну, сам п'ю і всіх запрошую. Ага. Ну, ця... Лепше пішла. Ага, краще, краще. Віктор Петрович, так? Як? Віктор Петрович. Е! З вами все гаразд. Так, помічаємо, оцю можна тільки на вихідні, коли уроків нема. Працюємо далі. Спроба 37. Ну що, Вітяк, готовий? Вітяк, давай, на коня і все, на коня! Ну! Треба. Щоб ви всралися. Давай. Пішла. Добре? Добре, така м'якенька. Нарешті в нас вийшло. Я думаю, це діло треба обмити. Ну? За хімію. За працю. Непогано. Вітьок, а ти чого не п'єш? Пересрав. А зря. Просто вона вирубає швидко. За я тут з Відьком похраплю. Я його втрачаю. Так, дефібрилятор. Де я? В лікарні. Ви щось пам'ятаєте? Я падав з балкона. І більше нічого не пам'ятаю. Ой, чорт. Розряд. Що ви пам'ятаєте останнє? Я падав з балкона. Так? А хто був поруч? Я не пам'ятаю. На! Чорт! Ви падали з балкону. Так. Хто був поруч? Настя, як вас звуть? Олександр Костянтинович. Олександр Костянтинович, так. Хто був поруч з вами, коли ви падали з балкону? Не пам'ятаю. Кому повідомити, що ви попали до нас у лікарню? Дружині моїй, Віки. Дружину він згадав. Чорт. Саша. Віка. Довго ти мені брехать будеш? З ким ти там був на тому балконі? Вера Сергіївна, скажи. Яно? Ти що тут працюєш? Киця? Віка. Яна! Ну. Киця! Це не те. Так ось ти був на тому балконі! На! Віктору Сергійовну. Ну що? Киця! Готуй хвостик! Віктору Сергійовну. Пригріла на собі змеюку! Ви чоловіку виголовили, не говоріть, будь ласка! Чоловік прийшов! О, йо-моє! Що ж ти не попередила?
Занято, занято. Сюди, бо він мене вб'є. Куди? Немає місця. Та як це немає місця? Тут два влізуть. Та бери свою дупу від мене. Жердяй. Вітаю вас. Вітаю. Як туди можна? Вибачте, але немає місця. Не штовхайтесь там. Привіт, коханий. Тихо, тихо, тихо. Ай, піду в убиральню, там є місце. Сашо! Не заважай мені ховатися від того чоловіка, він мене вб'є. Сашо, от справа у тім, що ти є мій чоловік. А, я? А, так що я як дурень тут бігаю по хаті, а? Я чоловік! Слухай, а якщо я твій чоловік, то всі ці люди. А хто та дівчина у шафі? Ніхто. От і вони усі ніхто. Тобто? Тобто, поки 7-1 на мою користь. От і прийшли. Ага. Ну що, може продовжимо? А, ну давай, чу. Так, чекай. А хто це тоді прийшов? Дітки, я вдома. Нарешті відкрила своїм ключем. Теща, йо-майо, ховайтесь, то може, хлопці! Ну, давай вип'ємо за людей, з якими ми щодня здороваємось, але не знаємо, як їх звати. За сусідів. Давай. Так, а ти де живеш? Я під тобою. Дивно. Я думав, там ніхто не живе. Я помітив. Ага. Тому що я можу свою воду взагалі перекрити і користуватися тільки твоєю. Ти ж мене кожного тижня топиш. Тю, сусід, ти що? У мене вода вже 2 місяці перекрита. Угу. Слухай, а що ми пиво, пиво? Давай, може, по 50? А ти мене додому завезеш? Ну, звичайно, я знаю, де ти живеш. Давай. 2 по 50, будь ласка. По-сусідськи. Звичайно. От, а туди, от, так, так. Щедро, щедро. Ну, поїхали. За сусідню. Так. Давай ще. Ще? Звичайно. Давай ще. За сусідів. Звичайно. Так, ну, поїхали. Поїхали. Так, і... Ох, як добре йде. Давай ще. Ну, а що ж? Звичайно. Я думаю, він ніколи не вирубиться. Капець. Скільки там з мене? 730 гривень. Ось скільки коштує тиша. Що ви маєте на увазі? Цей гад. Кожного ранку достає перфоратор і довбить, довбить, довбить. Я виспатися не можу. Так. Слухай, на тобі ще. Як тільки він прийде до тями, наливай йому ще, наливай, наливай, наливай. А в неділю ввечері відвезеш його додому. Зрозумів? А яка в нього квартира? 140... 8. 148. Сусід. Яка в тебе квартира? 148. Твою мать. Щось не так? Я не того сусіда напоїв. А знаєш що? Давай доведемо мене до того самого стану, бо зранку мене теж чекає перфоратор. Зрозуміло. О! А в неділю ввечері відвезеш додому і мене, і його. Адресу ти знаєш. В шахах саме головне – прорахувати усі ходи наперед. Ось дивись. Шах тобі і мат. О. У шахах головне бути уважним. Я білими граю, ти ними минулого разу грав. Так що це тобі шах і мат. Жени бабки. Мать, на, на. Бери, забирай.
Тихо, тихо, що ти кричиш? Безвізовий, пропускайте мене, касатики. Чуєш, Чорноока, ти спочатку паспорт покажи і можеш проходити. Слухай, навіщо тобі мій паспорт? Давай краще свою руку, я подивлюся, розкажу, що тебе чекає в майбутньому. Давай. Хочеш, я тобі розкажу, що тебе чекає в майбутньому, якщо ти паспорт не принесеш? Ну не хочеш давати руку? Давайте на картах поворожу, які погони тебе чекають. В карти лохів розводити будеш. Ти краще покажи, що у тебе в сумці. Що везеш з собою? Везу з собою особисті речі, більш нічого. Подивимось, що ти там везеш. Ого-го-го-го! Нічого собі особисті речі. Так, це спадок від бабусі дістався. В тебе що, 20 бабусь було, чи що? Не можемо ми тебе з цим пропустити. Приходь без золота і з паспортом, а там поговоримо. Та, що значить не можете без віз? А значить не маєте право! Ну, без віз – це ж не безпреділ, правильно. Так що оце все задекларуєш, зробиш паспорт і приходь. Знаєте що? Що? Прокляну я вас, ясно? До побачення. Прокляну я вас! Під ноги дивись! Слухай, не лякай, а? А ці трохи спішать. Тобі не багато? На. В картах саме головне, щоб ти знав, це туз козирний. Де? В картах саме головне – це шістка на погонах. З підвищенням тебе. Ой, стала знайома. Одумалась все ж таки, да? О, декларацію заповнила. І паспорт знайшовся, так? От можете ви бути цивілізованими? Так, все в порядку. Ну що, вітаю вас. Можете проходити кордон. Дякую, касатики. Стій! Незаконне перевезення золота! Алло, наряд, срочно! Циганка, з золотими зубами, так. Піймати і привезти. Ні, зуби не треба вибивати, ми самі тут розберемо. Так, дякую. Доброго дня. І що зробив вам цей день, що він такий добрий? Мама, навіщо ми сюди прийшли? Ша, у мого сина сьогодні побачення. А я так рано не хочу ставати бабусею, тому дайте нам, будь ласка, презерватив. Ви мали на увазі пачку презервативів. Ні. Звичайно, я дуже люблю свого синочка, але треба дивитися правді вічі. Мама. А ще, будь ласка, дайте льодяники м'ятні, щоб освіжити подих цьому Аполлону. Ось, дуже хороші. Ага. Ну, це по-вашому, вони дуже хороші, а по-моєму, дуже дорогі. Дайте валідол, він теж м'ятний. Мама. Якщо якась дівчина на побаченні розіб'є тобі серце, то... Це буде саме те. Ну, мама. Я знаю тих дівчат. Я знаю. Спочатку ти їй даруєш квіти, а потім вона не хоче платити за свою каву. До речі, мій син не може піти на побачення без квітів. О. Тому дайте нам ромашку. Мама, яка ромашка? Не мамкай. Ромашка теж квіти. Пакету не треба, ми візьмемо так, по карманам. Мама, мені здається, що ви мене принижуєте. Ах так? Тоді давайте пакет, будемо шикувати. І хай ця дурочка побачить, що вона потрапила у багату сім'ю. Мама, вона не дурочка, а взагалі-то я йду на... Бачення з Вікою. Ще раз доброго дня.
Яке це щастя! Щастя? Мама, тобі сподобалась Віка? Мені подобається, що все оце ми візьмемо безкоштовно. Чуєш, Криниця? А обов'язково горщик на голові тримати? Може, просто по горщику постріляєш, а? Мотивація не та. Я вже раз 10 по горщику просто стріляв, ні разу не вивучив. Ой-о. А зараз-то що змінилося, а? Зараз або пан, або пропав. Ну, точніше, або я пан, або ти пропав. Та не бійся, я ж атестацію по стрільбі на відмінно здав. Рівняйсь! Струнко! Криниця, слухай, що ти робиш? Тренуюсь стріляти. Молодець, хочеш бути як твій начальник? Знаю, знаю, хочеш. Петренко, це що таке? Текіла? Ні, це традисканція. Я такого ще не пив. Тут не пити, тут нюхати треба. Петренко! Перестань нюхати на робочому місці. Я собі такого не дозволяю. Вже тиждень. Вільно! Ось! Виділили нам такий транспортний засіб для прискорення роботи нашого відділку. Раніше для прискорення начальство пендель давало, а зараз... А чому саме нам, а не поліції? Вирішили почати з тих, кого не шкода. Так я же питаю, чого нам, а не поліції? Ти бачив, як вони на машинах їздять, а тут вони взагалі повбиваються. Відставить балачки, Криниця! Ця штука називається... хероборд. Хорошо. Херорот закрой. Давайте, освоюйте апарат, орли, щоб завтра літали як бройлери. Зрозуміло? Так точно! Вперед! І дивіться, не проїб... не загубіть це доньки генерала. Що це? Ха! Ну що, Криниця? Приймай апарат! Та ну, якось стрьомно. Та що стрьомно? Нормальна штука! Нормальну штуку херобордом не назвуть. Перестань, я бачив, навіть діти на такому в школу їздять. А, дивись, щоб потім діти до мене в лікарню не їздили. І то це при умові, що в мене після цього будуть діти. Так. Диви, Криниця, я тобі зараз покажу, як треба їздити. Як потрібно, як орел, літати. Тут головне зразу встати. Отако. Оп-оп, о! Бач, став. Так, так. Уп! А ти впевнений, що це саме отак от робиться? Саня. Та стій, придурок! Так би я знав, як стати, я б став би! Все. От тут тренуйся. Диви, Криниця, в мене майже виходить. А. Здоров, начальник. Здоров. Долю приніс. О. Ого, а я давно казав цьому продажному козлу місце за гратами. Так, чуєш? Ти цей, хвіртку прикрий. Зрозумів, був неправий. О, а це що, гіроборд? Кльова штука. Я знаєте, скільки таких спис? Бачив, я навіть катався на ньому. Слухай, так а може ти нам покажеш, як то? Або ми навчимось на ньому їздити. Або ця штука нас уб'є. Фігня питання. Стаєш рунесенько такий, накланяйся і поїхав такий. Ось його раз повернув такий. Головне тримати баланс. До побачення. Борзий! Що ти стоїш? Треба його ловити, бо воно нас уб'є. Хто воно? Полковник.